Мабуть, багато хто цікавиться. А скільки ж є україномовних маперів? А чому ж хтось задається питанням, чи живий ще україномовний мапінг? Я вам дам запитання, відповідь на це запитання. Так. У цьому відео я вам покажу 5 маперів, яких я знаю, ну, я в тому числі, тому що той, хто допомагав мені з ідеєю цього відео, підтримав те, що я також україномовний мапер. Але ж зараз я вам все розповім. Насправді, зараз мапінг практично помирає. Але я знаю таких маперів, своїх друзів, які справді почали свою кар'єру і продовжують мапінгом. Це топ-5 україномовних маперів, які зараз на даний момент є маперами. Ну що ж, почнемо з першого. Але я рахую маперів за підписниками. Топ-5 за підписниками. А першим мапером за топ-5 буде у нас Альтернатив Шумськ Бол. Це україномовний мапер. Нещодавно він якось переходив на англійську, але все-таки повернувся на українську мову. Мені найбільше сподобався його проєкт про майбутнє Балкан. Доволі крута анімація, як для... Він ж телефонний мапер, а це доволі круто. Бачите? Оце доволі круто зроблено, доволі круто оформлено. Але логотип відеошоу, але це ми не рахуємо. Тут доволі все круто зображено. Я вже чекаю його новий проєкт. Другий за списком у нас буде Київська Русь. Другий за списком Київська Русь мапер. Це не просто мапер, але його канал почався з геймплею, з ігор. Ігор таких як Майнкрафт, Роблокс, Покемон Гоу, як завантажувати. Але пізніше ж він вже став офіційно мапером україномовним. І ви можете побачити, що у нього ще є також випуски Country Balls. Але ж у нього тільки, я замітив тільки 2 проєкти мапінгу. БМ Нова історія і Альтернативне майбутнє Європи. Думаю, що скоро вийде новий проєкт. Третій у нас за списком Львів аніматор. Раніше він робив анімації по Country Balls. Раніше я, наскільки пам'ятаю, у нього також були анімації і мапінг, але все було в іншій формі. Зараз він випустив першу серію, нещодавно, тобто він випустив першу серію по мапінгу майбутньої Європи, ой, майбутнє світу навіть. Думаю, що скоро вийде друга серія. Четвертий ж буде в нас ООН мапер. Це зовсім початковий мапер, але думаю, що скоро вийде там вже нарешті перший сезон, поки що тільки у нього була нещодавно війна з одним бравлером чи мапером, точно не пам'ятаю. Але зараз він нещодавно випустив тест війни, тобто такий невеличкий сюжет, як мені здалося, щоб ми оцінили, наскільки він робить анімації. Я думаю, що це... П'ятим я вирішив себе поставити мапером. Я ж теж мапер, якби. Ну, я не хотів, але всі запропонували ідею. На п'яте місце я поставив свій канал. У мене є 5 сезонів, 5-й зараз робиться. Тут у мене є арти, а у мене поки що тільки 37 підписників. Це теж результат. Думаю, скоро вже буде більше. Але щоб було більше, треба розвивати контент. Тому от навіть перший арт був зовсім звичайним, зовсім жахливим. І перші, давайте, 7-8 відосів дуже жахливі. А далі все нормально. Ну все, ставте лайки і підпишіться на цей канал, якщо ви не підписані. Ну все, пока!